Вітаю вас! Слава Богу! Сьогодні будемо мати файний час разом, надіюся. Я буду далі по-англійськи розмовляти, так як я вмію. Наш перекладач Павло теж буде з нами. Будь ласка, вас прошу моліться за мене, моліться за комп'ютери, щоб працювали, і за перекладача. Today I want to speak about сьогодні я хочу говорити. Today I want to speak about Jesus' life. Про життя Ісуса. I just want to look at a few examples that Jesus did. Я хочу говорити про декілька прикладів, які Ісус зробив. And to see how that should reflect in our lives. І подивитися на те, як це може відобразитися на нашому житті. So today I just want to jump into the word of God. Тому я хочу зануритися в слово Боже. And if you have a Bible on your phone in a book, якщо у вас є Біблія на телефоні чи реальна книжка, you're welcome to open up to make sure that I am actually reading the right stuff. Будь ласка, відкрити її і будьте впевнені в тому, що я правда читаю з Біблії. So we're going to open up to Тому давайте відкриємо. We're going to open up to Matthew chapter 9. Матвія 9 розділ. And we're going to read from verses 35 through 38. І будемо читати вірші з 35 по 38. And it says the following. Там наступне. Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogues, proclaiming the good news of the kingdom and healing every disease and sickness. І обходив Ісус всі міста та оселі, навчаючи в їхніх синагогах та Євангелію царства, проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу та неміч всяку. Verse 36 says, when he saw the crowds, he had compassion on them, because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. 36-й вірш каже, а як бачив людей, змилосерджувався над ними, бо були вони змучені і розпорошені, як вівці, що не мають пастуха. Verse 37 continues and says, then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. 37-й вірш каже, тоді він сказав своїм учням, жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте Господина жниви, щоб на жниво своє він робітників вислав. Yeah, and it continues to say, ask the Lord of the harvest, therefore, to send out the workers into the harvest fields. Він закінчує тим, що він каже, запитайте Господина жнива, щоб він вислав робітників на жниво своє. Now, in this short passage, there's so much to unpack. В цьому короткому тексті є дуже багато інформації. And there's so many sermons I've heard just on these few words here. Я чув дуже багато проповідей на цей текст Священного Писання. But I want to focus on specifically what Jesus did here. Але я хочу сфокусувати нашу увагу на саме те, що Ісус зробив тут. I'm going to focus on specifically verse 36. Я хочу фокусувати свою увагу особливо на 36-й вірш. Verse 36 highlights one specific thing that Jesus did. 36-й вірш особливо підчеркує одну річ, яку зробив Ісус. When Jesus saw the crowds, коли Ісус побачив натовп, he had compassion on them. Він змилосердився або співстраждав їм. I recognize that compassion is being translated a little bit different here in this passage. Я розумію, що співстраждання, милосердя, те, що перекладено в цьому вірші. It's a little different. Воно трошки відрізняється. And it will continue to be the way just how it's translated throughout the Bible throughout the different verses. І ми будемо продовжувати так, як воно перекладене в наступних віршах Священного Писання. But just follow me as I go through these actions of Jesus. Просто слідуйте за мною так, як я буду говорити про те, що робив Ісус. All right, but before we continue talking about compassion. Але перед тим, як ми будемо продовжувати говорити про співстраждання. I want to talk about three words and their definitions. Я хочу говорити про три слова і про їхні визначення. The first word is sympathy. Перше слово – співчуття. Also want to talk about empathy. Також я хочу говорити про співпереживання. And then finally, compassion. І в кінці кінців я хочу говорити про співстраждання. Now, sympathy is defined as the following. Співчуття визначається наступним твердженням. Sympathy is feelings of pity and sorrow for someone else's misfortune. Співчувати – це переживати про те, що хтось проходить якийсь незручний, складний період життя. Empathy goes a little bit further. Співпереживання трошки йде далі. It is putting yourself in someone else's shoes.
Це наче помістити себе в чиїсь чоботи. And looking at the problem from their point of view. І подивитися на їхню проблему з їхньої точки зору. Now these are both great. Ці обидва чудові. But they are truly just an emotion. Але вони говорять тільки про емоції. Compassion goes even beyond that. Співстраждання йде набагато далі. Compassion actually comes from the Latin word compati. Співстраждання походить від латинського слова compati. Which has two root words itself. Воно поміщає в себе два слова. Com. Com. Which defines as with or together. Що означає з або разом. And then pati. І pati. Which defines as to suffer with. Що означає страждати. And so when you put it together, і коли ви поміщаєте їх разом, you have the following definition. Ви маєте наступне твердження. To recognize the sufferings of others, зазначити страждання інших, then to take action to help, і тоді прийняти участь або зробити щось для того, щоб допомогти. To suffer with them. Страждати з ними. Compassion is now the next step into action. Співстраждання – це наступний крок взяти участь. Now I want to share a story. I love stories. Я хочу поділитися історією. Я люблю історії. So there was a man. Був собі чоловік. That worked at a construction site. Який працював на будівництві. We all relate to this man, right? Ми всі можемо якимсь чином віднести себе до цього чоловіка. We all work somewhere. Ми десь працюємо. And this man was supposed to install heavy machinery. І цей чоловік повинен був встановити великий механізм. This mechanism had a big spring in it. Цей механізм мав велику пружину. And as he was installing it, і тоді, коли він його встановлював, the latch that was holding the spring down, защока, яка тримала цю пружину розтягнутою, it snapped. Вона зламалась. And the whole mechanism shut. І весь механізм закрився. As it shut, it crushed the man's foot. It crushed the man's leg. На своїй дорозі закривання він поламав цьому чоловікові ногу. The man lived. Людина вижила. The man lived. The man lived. The man lived, but he was badly injured. Але він був дуже важко пошкоджений. He obviously went to the doctor. Звичайно, він пішов до лікаря. And he got a cast on his foot. Йому поклали гіпс. And now he has a completely different lifestyle. І тепер в нього зовсім другий стиль життя. Where he can't even work because of his cast. Він не може працювати, тому що він в гіпсу. And now I'm going to talk about three individuals that approached him. І я хотів говорити про трьох людей, які підійшли до нього. He had a neighbor. В нього був сусід. His neighbor saw him struggling to get into his car. Його сусід побачив, як йому було тяжко сісти в машину. And he looked outside of his door and said the following. Він подивився за свої двері і сказав наступне. I feel so sorry about your broken leg. Мені так шкода, що ти поламав свою ногу. He was filled with sympathy. Він був наповнений співчуттям. He was so sorry that it felt that it went bad. Йому було шкода, і він переживав таке негативне відчуття, негативну емоцію. Days later, декілька днів пізніше, the man with the broken foot managed to get to church. Цей чоловік прийшов до церкви. A woman at church saw him struggling to get into a chair. Жінка в церкві побачила, як йому було тяжко пройти і зайняти місце в кріслі. And she was filled with empathy. І вона була наповнена співпереживанням. And she comes up to him and says the following. І вона підійшла до нього і говорить наступне. Oh, I'm so sorry about your broken leg. Мені так шкода, що ти поламав свою ногу. I remember when I broke my leg. Я пам'ятаю, коли я поламала свою ногу. Simple tasks became really hard for me. Прості речі в житті здавалися настільки складними. I know how you feel. Я знаю, що ти переживаєш. Do you guys see the difference there a little bit? Ви відчуваєте різницю між одним і другим? Now I want to talk about third person. І тепер я хочу говорити про третє. Now, despite the man trying to hide his pain, всупереч того, що цей чоловік старався заховати свою біль, his son saw the pain very clearly. Його син бачив цю біль дуже, дуже прозоро. But the son also remembered something from the past. Але його син також пам'ятав дещо, деякі свої переживання з минулого. He remembered how his father took care of him when he broke his arm.
Він пам'ятав, як батько турбувався про нього тоді, коли він поламав свою руку. And this son was filled with compassion. І цей син був наповнений співстражданням. And instead of being told or asked to do something, і замість того, щоб чекати, поки йому скажуть чи чогось попросять, he began acting on his own. Він проявляв ініціативу. He began helping carrying things for his father. Він турбувався про свого батька. Began doing his father's chores. Він почав виконувати ті справи, які зазвичай виконував би його батько. And just being there for his dad. І просто був там, де потрібно було бути для свого тата. There were three people that saw the same problem. Три людини бачили ту ж саму проблему. Saw the same pain. Бачили одну і ту ж саму біль. The same situation. Ту ж саму ситуацію. But they acted differently. Але вони реагували на неї зовсім по-іншому. As a quick question to you. Просте питання до кожного з вас. How would you like someone to react to your problem? Як би ви хотіли, щоб люди реагували на ваші проблеми? With sympathy? With empathy? З співчуттям, співпереживанням? Or with compassion? Чи співстражданням? Let's read about another time in Jesus' life. Давайте прочитаємо наступне місце священного писання. This is written in the book of Matthew again. Це написано також в Матфія. Matthew chapter 14 verses 13 and 14. 14 розділ, 13 і 14 вірші. And it says the following. Каже наступне. When Jesus heard what had happened, як Ісус почув, що сталося? And what happened? І що сталося? Early in the chapter, John the Baptist was beheaded. Раніше в цьому розділі написано про те, що Івана Хрестителя обезглавили. No, John the Baptist was beheaded. Його обезглавили. Oh, wow, okay. Так. Good. So when Jesus heard what had happened, коли Ісус почув, що сталося, he withdrew by boat to a private, solitary place. Він відплив на лодці в таке місце, яке було якби відокремлене від всіх. Hearing of this, the crowds followed him on foot around from the towns. Почувши про це, натовп слідував за ним пішком за місто. Now look what happens next. І подивіться, що відбувається наступне. When Jesus landed, he saw a large crowd. Коли Ісус прибув до другого берега, він побачив великий натовп. And he had compassion on them and healed their sick. І він співстраждав їм, або був наповнений милосердям і зцілив хворих. You see that he feels for their pain. Ви бачите, він має почуття до їхньої болі. And it follows with an action of healing. І він іде далі, він робить щось відносно того, він зціляє їх. Jesus was moved by compassion. Ісус рухався співстражданням. Compassion was his way of life. Співстраждання, милосердя – це був шлях його життя. All he did was through compassion. Все, що він робив через співстраждання. So my question to you is, моє питання до вас. What is your passion? До чого стремитесь ви? What moves you in life? Що рухає вами у вашому житті? Do you have a passion for compassion? Чи ви маєте намагання до співстраждання? And if not, what holds you back from having compassion? І якщо ні, то що тримає вас від того, щоб мати намагання до співстраждання? Some people don't have compassion because they don't have the time. They say they don't have the time. Деякі люди не мають співстраждання, тому що вони кажуть, я не маю часу. Some people say, oh, I don't want to show compassion because it's uncomfortable. Деякі люди кажуть, я не хочу показувати співстраждання, тому що це дуже незручно. And then some people don't show compassion because they have fear. Деякі люди не проявляють співстраждання, тому що вони мають страх. And those are the reality, right? It's a реальність, правда? Somebody has some kind of pain or problem. Хтось має біль або переживання. And we have to go outside of our comfort zone. І ми маємо піти поза свою зону комфорту. Speak to a stranger, perhaps. Говорити, можливо, до незнайомця. Take our time out of our day. Забрати якийсь час із нашого дня. To show compassion. Для того, щоб співстраждати. But let's go back to Jesus again. Давайте вернемося до Ісуса. Another story from Jesus written now in Mark. Ще одне місце священного писання, яке записано в Євангелії від Марка. I wish this clicker worked properly. if you guys could see my compassion here. There we go, Mark. Mark chapter 1, verses 40 through 42. Марка 1, 40-42. It starts with the following. Починається з наступного. Now a leper came to him, Jesus. І приходить до нього прокажений. Imploring him. І благає його. Kneeling down to him, saying to him, if you are willing, you can make me clean.
стає на коліна і каже йому: "Якщо ти хочеш, ти можеш мене очистити". Then Jesus, moved with compassion, stretched out his hand and touched him, and he said to him, "I am willing, be cleansed". Тоді Ісус, сповнений милосердя або співстраждання, простягає свою руку і каже: "Так, хочу". And immediately the leprosy left him and he was cleansed. І негайно проказа залишила його, і він був очищений. Again, the focus is on compassion. Знову ми фокусуємо свою увагу на співстражданні. Jesus saw the need in the man. Ісус бачив потребу цього чоловіка. And he decided to take his time to heal him. І він вирішив присвятити якийсь час тому, щоб мати справу з цією проблемою. Even in this uncomfortable situation, навіть в цій незручній ситуації, with Pharisees constantly looking around him, з тим, що фарисеї завжди слідкували за ним, constantly judging and trying to find a fault in him, вони завжди пробували засудити його і знайти якусь неправоту в його діях. No matter the problem, незважаючи на проблеми, no matter the disease, незважаючи на велику хворобу, he never allowed fear to hold him back. Він ніколи не дозволяв страху відтримати його від того, щоб проявити милосердя. I want to go into another story. Я хочу йти в ще одну історію. For the story to work, I really need my pictures to show up. Для цієї історії мені правда треба фотографії. Great. So I want to share about a story from my life. Я хочу поділитися історією свого життя. Not too long ago, I had a chance to go outside the United States of America. Не дуже так давно в мене була подорож поза межі Сполучених Штатів Америки. Once I arrived, як тільки я приїхав, I felt so lost. Я почував себе дуже загубленим. The road signs were in a completely different language. Дорожні знаки були на зовсім іншій мові. I didn't know where to go. Я не знав, куди їхати. The only way I knew where to go because I had Google Maps on my phone. Єдине, що тримало мене на пульсі, те, що я мав на телефоні карту, і тоді я міг орієнтуватися, куди їхати. And thank God for that. Дякую Богу God. За телефон і карту. I tried to talk to people. Я пробував говорити з людьми. And no matter how I tried to explain with my hands and my feet, немає значення, як я пробував пояснити себе своїми руками і ногами. The person didn't understand me. Люди мене не розуміли. And how much they tried to explain it back to me. І наскільки вони пробували говорити назад до мене. I didn't understand them. Я їх не розумів також. Everything was different. Все було по-іншому. They even had kilometers over there. У них навіть були кілометри там. Oh man, it was challenging trying to convert and keep track of that. То було дуже викликаюче, щоб тримати співзвітність. Yeah. The time was even different. Час навіть був зовсім по-другому. They didn't have AM PM, they just had 24 hours. В них не було AM PM, вечірні, ранкові, в них було все на 24-часовому режимі. They wrote their time, their days differently too. Вони навіть дати свої писали по-іншому. They wrote their day and then month вони and then year. День, місяць і рік. The first time I figured that out, that was life-changing. Тоді перший раз, коли я побачив це було життєміняюче. The only constant there was, єдине, що залишалося там таким самим, that I could pay with my tap of my credit card. Це те, що я міг своєю карточкою розраховуватися. That save changed everything, right? Це було для мене єдиним таким, полегкою. Now my question today is, сьогодні моє питання. How many people feel the same way when they enter into the United States of America? Як почувають себе люди, які приїжджають в Сполучені Штати Америки? How lost do they feel? Наскільки загубленими вони почувають себе? With signs, completely different languages and different symbols. Знаками в зовсім іншій мові, зовсім другими означеннями на цих знаках. Then they have to figure out schooling. Тоді вони мають визначитися з школою. Whether for themselves, чи то для себе, or for their children, чи то для дітей. Then they have to try to find a job. Тоді вони мають знайти роботу. A job that maybe they were really good at back in their country. Та робота, яку вони дуже добре робили і знали в своїй країні. But here it's not the same, it doesn't translate the same way. Але тут це зовсім по-другому, воно перекладається в зовсім інший шлях. Then they have to get a different way of life now. Вони мають привикнути і звикнути до зовсім іншого шляху життя. They have to learn that there's one foot.
Вони мають вивчити, що є один фут, and it's divided into 12 inches, який поділений на 12 інчів. And 1 mile is equal to 5280 feet. Миля, яка поділяється на 5280 feet. That doesn't make no sense. Не робить ніякого змісту. Then we talk about that there's gallons and ounces. І зараз ми говоримо про те, що ми маємо галони, унції. For them it's like, "Whoa, where did this come from?" Для них це як: Господи, звідки це з'явилося? Time has AM PM now. Час має ранковий, вечірній AM PM. And here we write month and then day. І дату, коли ми пишемо місяць, день, потім рік. So for me that makes sense. Для мене це робить зміст. But my question is for the people that are coming here to United States. І моє питання за людей, які приїжджають до Сполучених Штатів Америки. That have a brand new lifestyle now. Зараз вони мають зовсім інший стиль життя. Even the speed of life here in US is so much faster, навіть so much different. Навіть швидкість життя, темп життя зовсім відрізняється. They're від in a того, completely different environment. Зовсім інше середовище. Completely lost. Зовсім загублені. My question to you. Моє питання до вас. Does anyone here have compassion for these people? Чи хтось із тут присутніх має співстраждання, милосердя до цих людей? Through their struggle, through their problem that they're going through life right now. Вони борються із тими викликами життя, з якими вони зустрічаються щоденно. Okay, I digress. I'm going to go back to my story. Okay, я повернуся до своєї історії. So, my story has a second component now. То моя історія має другу складову частину зараз. It was getting late that day. Вже день заходив до вечора. And we needed to stop by the store to get one thing. І нам потрібно було зупинитися в магазині і взяти одну річ. I had one job. У мене була одна робота, одне завдання. My job was to get whole cow milk. Моє завдання було взяти незбирне коров'яче молоко. You know, you understand, right? The job is simple, right? I thought that the job was simple. I thought the job was simple. На перший погляд, наче здається, що це просте завдання. Це, ну, я так само думав, це дуже просте завдання. I got this. I'm going to go in the store, get milk and out. Я зможу це зробити. Я зайду в магазин, я візьму молоко і все буде гаразд. I walk into the store. Я заходжу в магазин. Obviously, the signs I can't read. Звичайно, знаки, які я не можу читати. I walk around aisle by aisle, can't find it. Я проходжу ряд поза рядом, я нічого не можу знайти. Nothing makes sense. Нічого не робить ніякого змісту. So I find one of the employees there. Тому я знаходжу одного з тих працівників, який працював у цьому магазині. And I tell the young man. Я говорю до молодого чоловіка. I find the one word I remember from high school Spanish class. І я згадав одне слово, яке я колись вчив в школі іспанською мовою. Leche. Leche, молоко. Leche, me, leche, please. Я кажу йому, молоко, мені, молоко. So he says, oh. Тому він каже мені, oh. And he starts escorting me down to where he thinks I'm supposed to go. Він проводить мене туди, куди він думає, що мені потрібно йти. Well, as we're walking, I have this brilliant idea. І коли я йшов, в мене появилася така чудова ідея. I'm going to type in whole milk in the Google Translate. Я зараз напишу незбирене молоко в телефон, в перекладач. I'm going to show it to him and he's going to know for sure. I'm going to we're on the йому, same page. І тоді він буде точно знати, що мені потрібно. And I translate it as we're walking, I show it to him. І я помістив ці слова в перекладач, я показав це йому. And he turns out to me, turns around to me. І він повертається до мене. He smiles. Посміхається. And starts going a different direction. І починає йти зовсім зворотньому напрямку. I took that as a good sign. Я спершу подумав, що це добре. I was like, yeah, okay. We know what we're doing here. We're going to leche. We're going to get milk. Я так подумав, що він знає, що він робить. Ми йдемо до молока, ми рухаємося в правильному напрямку. We get to the place where the milk is located. Ми приходимо до того місця, де стоїть молоко. He grabs the bottle and hands it to me. Він бере бутилку молока і дає її мені. But before we depart. Але перед тим, коли ми розсталися. He starts talking about this milk that I have. Він починає говорити мені про це молоко. He's talking about mucho this. Він говорить про багато того. And mucho that. Багато того. And I'm like, wow. І я, wow. This is probably the greatest milk that ever existed on the planet. Це, напевно, саме краще молоко, яке існує у всьому світі. I'm so glad that I'm getting this milk. Я такий радий, що це я, хто отримує це молоко. Wow. And so I took this milk. Я беру це молоко. I go to the cash register. Я йду на касу. I buy it. Я купую його. I head to the car. Іду до своєї машини. So excited. So proud of myself. Такий натхнений. Я дуже радий. I had one job. Я мав одне завдання. Get whole cow milk. Щоб купити незбиране
Коров'яче молоко. And once I got to the car, і коли я прийшов до своєї машини, I realized I got, я побачив, що я купив whole goat milk. Козине молоко. Now I'm not saying it's bad. Я не кажу, що це I'm погано. Not against goat milk. Я нічого не маю проти козиного молока. But I had one job. Але в мене було одне завдання. Get cow milk. Взяти коров'ячого молока. And here I am with goat milk. І отут я прийшов назад з козиним молоком. Як це сталося? I feel like this happens very often in our lives. Я відчуваю, як такі речі стаються доволі часто в нашому житті. But my question is, how many times does this happen here at Church of Grace? Моє питання сьогодні, як часто такі речі стаються в церкві благодаті? Where we have wonderful, коли ми маємо прекрасних, talented, талановитих, experienced, досвідчених, pastors and ministers, пасторів, служителів, that say most beautiful sermons, які говорять самі красиві проповіді, with so much passion, з таким натхненням, great jokes, з гарними жартами, beautiful analogies, гарними аналогіями, and perfect examples of life, дуже гарними прикладами життя, they stand here, вони стоять тут, pour out their hearts, вони виливають свої серця, talking about how great Christ is, вони говорять про те, наскільки великим є Христос. How we should live our lives. Як ми повинні жити своє життя. And yet, але we have people in the crowd, ми маємо людей серед нас, that don't understand any of it. Які не розуміють нічого з того всього. They hear him. Вони чують їх. They see the passion. Вони бачать їхнє намагання передати повідомлення. They believe him. Вони вірять їм. But they don't understand. Але вони не розуміють. Does anyone have compassion for those people? Чи хтось із нас має співстраждання і милосердя до таких людей? For the people that come every Sunday but don't get to actually appreciate what's going on. Люди, які приходять до церкви кожної неділі, але не мають можливості отримати те, на що вони розраховують. Everyone around us needs compassion. Кожний, хто знаходиться навколо нас, потребує співстраждання. Whether it's in our church, чи це в нашій церкві, or outside of our church, чи це поза нашою церквою. All who we meet, всі, кого ми зустрічаємо, whether at school, чи це в школі, whether it's at work, чи це на роботі, a doctor's visit, чи це тоді, коли ми йдемо до нашого лікаря, at the store, в магазині, even at the playground, навіть на ігровій площадці. We see people around us. Ми бачимо людей навколо нас. And likely every one of those people needs compassion. І більше ніж менше, кожен із тих людей мають потреби в співстражданні. The reality is that we all have problems that we're trying to get through. Реальність в тому, що кожен із нас має якісь проблеми, через які ми проходимо всякого часу. And you don't need someone to tell you that they have a problem. І ми не маємо нікому сказати, що в них є проблема. You can hear in the person's voice that they have a problem. Ви можете почути в їхньому голосі. You can see it in their body language that they have a problem, a pain. Ви можете побачити це в їхній жестикуляції, в їхній мові їхнього тіла, що в них є проблема. With compassion, з співстражданням, pain can be felt from a distance. Біль може бути відчутою на відстані. Some people are really good at hiding pain. Деякі люди дуже артистично ховають біль. But most people are not good at it. Але переважна більшість людей не можуть її сховати. Here's what Proverbs says. Тут що говорить притчі. Proverbs 14:10 says the following. 14:10 притчі говорить. Each heart knows its own bitterness and no one else can share its joy. Серце знає гіркоту своєї душі, і в радість його не втручається інший. Now I want to imagine with you something. Я хочу, щоб ви щось собі уявили. Imagine with me this following scenario. The scenario. Imagine the following собі, scenario. Уявіть собі наступний приклад. So we have one of our sweet, beautiful grandmas. Ми маємо дуже гарну, симпатичну, добросердечну бабульку. And she is sitting in a waiting room in a doctor's visit. І вона собі сидить в кімнаті очікування на те, щоб побачити лікаря. As they often have to do because they need to keep так, up. Так це зазвичай стається, тому що, ну, приходиться трошки почекати. I had to bring my grandma back in the day, so it's part of life. I get it. Я возив свою бабульку на візит до лікаря, я мав цей досвід, тому я розумію. Now as she's waiting there, тому коли вона чекає там, she notices a woman in tears. Вона замічає, що жіночка сидить збоку, вся в сльозах. And our grandma is filled with compassion. І наша бабулька наповнена співпереживанням.
And says the following. І каже наступне. I know speak English. Don't translate that. Say that. I know speak English. Yep. Jesus loves you. Come to my church. That's it. Ось і все. That's all that the grandma needs to do. Це все, що ця бабулька має зробити. And I know they're really good at it. І я розумію, що вони дуже добрі в цій справі. And one of our men from our church does the same. І один із людей нашої церкви робить те ж саме. A man in a construction site or wherever, somewhere at work. Чоловік на будівельному сайті або будь-де на роботі. Sees one of his colleagues distressed. Бачить одного із своїх колег в такому стресі. And says the same thing. І він каже те ж саме. I know speak English. Jesus loves you. Come to my church. Three phrases. Три терміни. That can change someone's life. Які можуть змінити чиєсь життя. A teenager does the same to her friend at school. Молодий хлопчина робить те ж саме в школі. Teenager sees somebody that's not feeling good. Молодий хлопчина бачить когось, хто почуває себе недобре. And says, "Hey." І каже: "Hey." Jesus loves you. Come to my church. That's simple. Так просто. And now our church is filled. Наша церква наповнена. Filled with people that need Jesus. Наповнена людьми, яким потрібний Ісус. And the church of grace. І церква благодать. Is fulfilling the great commission of Jesus Christ. Виконує велике доручення Ісуса Христа. You guys remember the homework that we're all supposed to be doing? Пам'ятаєте домашні завдання, які ми повинні всі робити? Jesus talks about it in Matthew 28:19. Ісус говорить про це в 28-му розділі Матфія. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. He continues and says, Він продовжує і каже, And teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to the very end of the age. Навчаючи їх зберігати все те, що я заповідав, отож я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. And now our church of grace зараз наша церква благодаті is filled with compassion. Наповнена співстражданням. Why? Чому? Because these people, these new people, тому що ці люди, ці нові люди, that were once lost, які одного часу були загублені, were a lost sheep, були загубленими вівцями, a lost coin, загубленими монетами, were the prodigal son. They were the prodigal son. Вони були блудними синами. They are now found. Зараз вони знайдені. And we are the same. And we were the same. І ми були такі ж самі. We were too lost. Ми були загублені. And this is why Apostle Paul reminds us in Ephesians. І це те, чому апостол Павло нагадує нам в Ефесянам. But now in Christ Jesus you were far away and have been brought near by the blood of Jesus, by the blood of Christ. У Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. And now we as our church of grace is filled with compassion because І зараз ми, церква благодать, наповнені співстражданням тому. We see the salvation that is happening in their lives. Ми бачимо спасіння, яке відбувається в їхньому житті. And we know that we were once there too. І ми знаємо, що одного часу ми там само були. And we are together rejoicing. І ми разом радіємо. Because we see that there are people that are repenting. Тому що ми бачимо, що люди каються. Accepting Jesus Christ as their Lord and Savior. Вони приймають Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. And now living a new life. І тепер живуть новим життям. And why? І чому? Why are we rejoicing? Чому ми радіємо? Because Jesus tells us in the same way. Тому що Ісус каже в той самий шлях. I tell you that there is rejoicing in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Я кажу вам, що на небі радіють ангели тоді, коли один грішник кається. And we as a church of grace. І ми як церква благодать. Filled with compassion. Наповнені співстражданням. Rejoicing with the angels in heaven. Радіємо разом з ангелами в небі. Because people are coming here. Тому що люди приходять сюди. Repenting. Каються. Accepting Jesus. Приймають Ісуса. And living a new life. І отримують нове життя. What a beautiful sight. Хіба ж не чудова картина?
And I am, and this is all because our church is filled with compassion. І це тільки тому, що наша церква наповнена співстражданням і милосердям. May God help us see those days more often. Нехай Бог дозволить нам бачити такі дні чим частіше. Amen. Амінь.